Серед полеглих на Майдані двоє жителів Черкащини. На сторінці групи «Євромайдан СОС» у Фейсбуці оновили інформацію про загиблих у силовому протистоянні правоохоронців із народом. Так, на 4:30 ранку 21 лютого ідентифіковано 73 особи загиблих. Серед них Юрій Пасхалін. За інформацією лівого берега, він загинув від трьох вогнепальних поранень. Видання повідомляє, що чоловік мав черкаську прописку, але останнім часом жив та працював у Києві. За даними на його особистій сторінці в соціальній мережі, місяць тому чоловік відзначив свій день народження. У Юрія лишилися дружина та дитина. Нині його сторінка рясніє словами співчуття від рідних і зовсім незнайомих людей. Також під час сутичок загинув Віталій Смолінський із Уманщини, який жив і працював у Києві. У нього залишились двоє маленьких дітей. Ідентифікація тіл решти загиблих у столиці триває й досі.